Усім привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути стильну демисезонну курточку для дівчинки від бренду H&M. Ця куртка виготовлена з дуже якісного матеріалу. Також куртка прикрашена дуже красивим принтом, що дуже стильно та гарно виглядає. Спереду є дві накладні кишені, вони відсіваються за допомогою застібки-вискавки. Всередині вони з поліестеровою підкладкою. Також на рукавчиках є еластичні гумки. Куртка відсівається за допомогою застібки-блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання та потрапляння вітру всередину. Всередині куртка повністю з гладкою поліестеровою підкладкою. Є комірець. Також капюшон, який відстібається за допомогою кнопок. Капюшон всередині з гладкою поліестеровою підкладкою та з еластичною гумкою. Наповнювач такої куртки – тонкий шар силікону. Ця курточка є досить легкою, тому краще вдівати її на теплі пори року – на весну або теплу осінь. Якщо вам сподобалась така стильна та практична курточка, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині elomine.com.ua. Для того, щоб ви не помилились з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!